вже піднімається на небеса. В дусі святім схована для нас свята краса. Мер за грішних і на третій день із мертвих став. Первенець нам приклад показав. Ісуса вітає, все оживає, і масло прибуває, мій каганець. Корнілія був, як та чаша повная, хліб до хліба, влас здоров'я і сім'я, і друзя. Та коли зійшов Дух Божий на Корнілія, в дім його прийшло життя. Ісуса вітає, все оживає, і масло прибуває, мій каганець. Дім Закхея якось завітав Ісус Христос. Серце показав йому, що той не ховав сльоз. Серце вмить розширилось, вмістило цілий світ. Лікував, радів багато літ. Ісус завітає, все оживає, і масло прибуває, мій каганець. На дорозі Савла стрів Спаситель всіх людей. Все стемніло, що колись так бавило очей. Все земне лишаю, лиш з Ісусом я піду. З ним життя і тільки в нім живу. Ісуса вітає, все оживає, і масло прибуває, мій каганець. Вісім років недвежимий пролежав, настраждався, наридався, радості не знав. Та коли прийшов Ісус, то Бога підняв, сили в його радість не бадав. Ісуса вітає, все оживає, і масло прибуває, мій каганець. Може, тобі церква не така, як ти бажав. У Івана не було і того, що ти мав. Але прийшов день воскресний, голос він почув. Ісуса, бо у дусі був. Ісуса вітає, все оживає, і масло прибуває, мій каганець. Мені отець. Ісуса вітає, все оживає, і масло прибуває, мій каганець. Смерть відступає, дух наповняє, і силу посилає, знов мені отець. Слава Богу!